Грубі порушення правил дорожнього руху в Україні процвітають через безкарність. Важко навіть уявити, що, скажімо, у Німеччині та й взагалі у Євросоюзі водій дозволив собі виїхати на залізничний переїзд. У нас же таким порушенням вже нікого не здивуєш. І от з'являється новина з Польщі. Машина зіштовхнулася з потягом. Спершу я подумав, невже і там так зухвало порушують правила? Виявляється так, що правда у машині, яка виїхала на переїзд, були лише українці. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Трагедії українців у Польщі. Поблизу міста Ополь на залізничному переїзді в дорожньо-транспортній пригоді загинуло четверо наших співвітчизників. З невідомих причин автомобіль Volkswagen Passat виїхав на переїзд і зіткнувся із залізничним транспортом, автівка перетворилася на брухт. Як розповідають рятувальники, очевидці аварії намагались самотужки витягнути людей з автівки, надії їх врятувати, але марно. Внаслідок аварії всі чотири людини загинули. Перед тим, як приїхали рятувальники, випадкові особи, які опинилися на тому місці, витягнули трьох людей з автівки. Рятувальники намагались повернути їх до життя, але, на жаль, нам це не вдалося. Сама подія відбулася близько 7 години вечора за місцевим часом. Три жінки та чоловік водій Volkswagen загинули миттєво. Пасажири і машиніст трейкового автобуса не постраждали. Автівкою подорожувало чотири особи. Три жінки і один чоловік. Знаю, що всі вони були громадянами України. Водієм цієї автівки був чоловік. Загинули всі чотири особи. Натомість пасажири рейкового автобусу і машиніст не постраждали. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. На цьому місці працюють поліцейські, з'ясовують всі обставини цього трагічного випадку. У Міністерстві закордонних справ України повідомляють, на часі наш консул вже перебуває у Кракові. Він спільно з консулом в місті Ополі вживають всіх необхідних заходів, аби встановити, хто загиблі. Також вирішується питання з приводу транспортування тіл на батьківщину. Зазначимо, рух поїздів на ділянці, де сталася трагедія, було припинено на декілька годин. На часі поліцейські правоохоронці з'ясовують всі обставини страшної події.